Всім привіт, пацани, з вами Чіткий Паце, я Тьоха Нежинський. І сьогодні я хочу показати вам деякі способи, як можна позадовбувати людей в общагі. Давай. О! Ти що, йоп? Тьоха, йоп мені рот, нахуй. Ні, ну мог би попросити, в принципі, я ж не жадний. Бля, хуйня. Тоха, Тоха, ну Тоха, ну Тоха. Антон, Антон, Тоха, Антон. Антон, Тоха, Антон. Да шо? Пойду я, в общем. Я быстро. Ну хорошо, давай. Бумаги больше нет, извини. Я пам'ятаю час, коли лиш почина взять світ. А у ріки танцюють тілки, танцюють... А, там мужики, да? О. Це я, що це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Ну хто так грає? Ну, ти взагалі вмієш? Ой, боже мой, ну хто такий? Ну ще є нормально, хорошо. Справа тут курсу. Да. Що там таке? Та нормально. Що, Арсен, розказуй, як погулявся зі Дімкою. Та ні. Ні. Та ні, ні. Та розкажи, що ти оце ламаєш? Ну ладно. Бля, нахера ты свет включил? Да выбачь, меня не спится, Ну окей. Только не шумы, хорошо? Хорошо, хорошо. Все, спасибо. Мы там не были еще, пустыня это офигенно круто. Ты можешь не хотя бы наушники одеть? А, выбачь, хорошо, хорошо. Алло, привет. Что ты там, Миш? Я там. Можно потише хотя бы? А, хорошо, хорошо. Спасибо. Так что это не пизды, да? Что в клуб заходили, да? Что девчат не было? Ой! Тише! Чудо, ты свет выключишь? А, да, хорошо. Спасибо, блин. Так лучше? Охуенно. Якщо тобі сподобався такий формат відео, то став лайк і підписуйся на канал, якщо ти теж любиш позадобувати людей. От тут всюди кнопочка, нажимаєш на неї і можеш підписатися на канал. Все просто, в принципі. Ну, в принципі, все. Пока. Якось сексуально сказав пока.